Вітаю, друзі! Ніжна почеревина без копчення. Як приготувати? Це один із варіантів, ми його дуже полюбляємо. І отож, ось стільки в мене є почеревини, тобто сало з прослойками. Водичка закипіла, тут у мене 3 літра води. Ось, кружка відміряла. Тепер промила лушпиня цибулеве. Воно сухе було, то було 4 таких жмутки. А тепер я промила, і воно вже, ну, потахло, зменшилося. Уже 2 таких великих жмути цибулиння. Так, тепер 3 ложки столових, у мене листковий чорний чай, 3 ложки солі, 10 листочків лаврових і чайна ложка перцю горошком чорного. Це все я ложу у казан. І так перемішати трошечки. Колір уже змінився, вода закипіла. І опускаємо сало туди. Ось. Сало опустили. І так цибулиня так трошечки ніби зверху підняли його, щоб зверху покрило наші кусочки. Ось так. І все. І тепер прикручую газ на повільний. І нехай воно 40 хвилин, 45 провариться. Ось і все. І покажу потім далі. І так пройшло 40 хвилин. Проварилося м'яско. Ось я покажу, яке воно. Ось, таке воно кольору. Бачите, якщо вилочка залізає, значить, уже його потрібно виключати. Виключаю, накриваємо. І так воно повинно вистигати, поки не вистигне саме у цьому вареві, у цьому розсолі. І тоді покажу, що буде далі. І так наше сало висохло. Ось таке воно вийшло. Проварене. Не до кінця, можна сказати, проварене. Але дуже-дуже гарне. Але це ще не все. Не кінець. Так, ось тут. Так, стій. Я приготувала чосник, потерла 2 ложки тертого. 2 ложки солі, ложку велику спеції, мої універсальні паприки ложку, ложку перцю. Тепер це все я змішую. Ось, гарненько перемішуємо ці всі спеції. І натираємо оцей, це м'ясо наше, цей шматок, наприклад. Натираємо гарненько, робимо йому масаж. Масаж робимо гарний, добре, втираємо ці всі спеції. Ось так. Не бійтеся, руки можна помити. Хочете у рукавичках це робіть. Ось. Натерли. І тепер фольгу завиваю. Ось, закручую і ось, закручую все гарненько і ставимо на зберігання. Хто куди бажає, можна їсти його вже, але нехай воно трошечки простоїться і обміняється цими смаками. Я ставлю його просто у холодильник. А те, що можна зразу загорнути, можна поставити в морозилку. Тому що не все зразу можна з'їсти. Так що потім покажу, яке воно стало і яке воно смачне. І так, дістала я з холодильника наше сало. Я його трошки вчора ще поділила. На мільчі кусочки натерла, бо дуже велике було.
куски. Взагалі-то у мене було 3 кілограми м'яса. Ось я розгортаю. Але якщо у вас менше, то ви всіх тих інгредієнтів можете додавати менше. Пробуємо, ріжемо. Так, просто пополам. Ось, таке воно дуже гарне, пахнюче, смачне. Так. А щоб пробувати, треба хліба взяти. Так. Це дуже смачно. Ось таке просто смакота і пахнота на всю хату. Готуйте, смакуйте. Бувайте здорові. Миру, спокою вам всім. І до побачення.